тебя отключили питание? Вот у меня в линии, на 5-й этаж. По прибуттю на місце чергові караулі встановили, що внаслідок горіння утворилося щільне задимлення на сходах, тож довелось додатково залучати чергову зміну оперативно-координаційного центру головного управління та автомобіль газодимозахисної служби. На момент прибуття рятувальників з'ясували, що в квартирі на 4-му поверсі, де сталося зіймання, є люди. Сходами вогнепорцям вдалося вивезти 7-річну дівчинку та її батька. Обох каретою швидкою доправили до лікувального закладу для обстеження. Також з 3-го поверху врятовано літню жінку. За місцем пожежі було направлено два відділення 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та автодрабина 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та проведенню розвідки було встановлено, що відбулося коротке замикання електрощитової на 1-му поверсі, а також на 4-му поверсі загорання в приміщенні кухні. За результатами розвідки було врятовано 3 осіб та евакуйовано 10 осіб. Пожежу на площі 5 квадратних метрів пожежні гасили протягом 20 хвилин. Всього залучили 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу. Також на місці працювали бригади «Миколаївгазу», «Миколаївобленерго», швидка медична допомога і співробітники поліції. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.